Транспортне страхове бюро звернулося із проханням до Нацбанку збільшити поріг відшкодування за шкоду майна до 160 тисяч гривень, а за шкоду життю та здоров'ю до 320 тисяч гривень. Також планують збільшити ліміт виплат за європротоколом із 50 тисяч гривень до 80 тисяч гривень. На сьогоднішній день. Є прохання збільшити європротокол на 80 тисяч гривень, а шкоду за подійну майну 160 тисяч гривень і 320 по життю і здоров'ю. Не так давно суми за автоцивілку змінювалися у 2019 році. Тож наразі, станом на сьогодні, максимальний розмір виплат за шкоду майна потерпілого встановлено на рівні 130 тисяч гривень, а за шкоду здоров'ю та життю 260 тисяч гривень. Закон України про страхування обов'язкового виду страхування, таке як цивільно-правова відповідальність, перед третіми особами, вона була введена у 2006 році. Мало хто про це знає, тому що ми з вами, пересічні громадяни, особливо ті, які користуються транспортним засобом, почали користуватися і ну, звертати увагу на те, що необхідно укласти такий договір. Як обов'язковий з одинадцятого року, з 2011 року, тоді коли законом було визначено, що відсутність такого договору страхування може понести за собою. Покарання фінансове, тобто штрафні санкції. Зараз власникам авто доводиться вимагати компенсації більші за страхову суму від винуватця ДТП. Та зазвичай це вимагає тривалого судового розгляду. А сам водій, який винен у ДТП, повинен доплачувати зі своєї кишені, навіть якщо страхівка є в наявності. Радісно від того, що люди вже ну тобто відсоток е оформлення європротоколу набагато більший, аніж він був в 2011-му, в 13-му, Там да коли от, е вводився європротокол взагалі в дію. Е більше є довіри, більше люди розуміють, що да можна оформити європротокол. В яких випадках його можна оформляти? Вартість відновлювальних робіт зміниться. Новітній автопарк також вимагає більш дорогого ремонту. Прогнозується індексація заробітних плат, які прив'язані до профільного закону. Через це лімітів страхових виплат не вистачає навіть на покриття ДТП. Якщо піднімуться ліміти, то це буде 80 тисяч гривень. І теж зможе виграти клієнт. Чому? Тому що на сьогоднішній день це врегульовується 50 тисяч гривень. Далі буде 80. спрощеної системи. Він виграє час. Йому не треба чекати рішення суду. Йому не треба брати розширені довідки від ДАІ, і йому знову ж таки не потрібно платити штраф і залишитись на певний період часу без прав, як зазначила пані Діана, збільшення лімітів дасть людям більше впевненості, що їхні збитки будуть компенсовані. Тому кількість автомобілістів, які вирішують питання без правоохоронних органів, може збільшитися.